Доброго дня, вітаємо вас на телеканалі Миколаїв. Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкрупська. Ще раз рада вас вітати. Сьогодні, як завжди, ми говоримо про наше здоров'я, про галузь охорони здоров'я в нашій області. І наша сьогоднішня гостя – це Черненко Оксана Іванівна, головний лікар Миколаївського обласного центру з профілактики та боротьби зі СНІДом. Доброго дня вам. Доброго дня. Я рада вас вітати в нашій студії. Я думаю, що від того, чим частіше буде підніматися це питання на загал, то, може, і вам простіше буде працювати, і менше роботи вам додасться. Тому що, попри те, що стільки років ведеться і агітаційна робота, профілактична робота, все одно ця проблема гостро постає в нашому суспільстві, і зайвий раз про неї поговорити, і не просто поговорити, але й донести інформацію до наших глядачів, я думаю, що буде вельми корисно. Отже, почнемо з загального питання. Отже, та обстановка, яка зараз на Миколаївщині, в Україні, як розвивається епідемія зараз і чи є епідемія на сучасному етапі? Перш за все, перед тим, як характеризувати епідемію, я хочу зазначити, що ВІЛ-інфекція сьогодні не є чумою 21-го століття, а це не більше і не менше, як хронічне інфекційне захворювання, яке потребує і профілактики, і завчасного раннього виявлення, і також його можна лікувати. А епідемія розвивається, звичайно, своїм природнім шляхом. Якщо характеризувати в Україні епідемію, то це не є глобальною епідемією, тому що захворюваність загального населення не перевищує 1%. Але слід зазначити, що в свій час багато країн, в тому числі і Україна, брали на себе зобов'язання і проголосили лозунг «Подолаємо ВІЛ-СНІД до 2020 року». Однак у минулому році в Дурбані відбулася, це Південна Африка, відбулася всесвітня конференція з ВІЛ-СНІДу, і вчені, і громадськість були стурбовані і свого роду розчаровані, тому що починаючи з 2010 року, кількість вперше зареєстрованих щорічно застопорилася на рівні близько 2 мільйонів осіб, якщо точніше 1 900 000. Це у світі. Це у світі. І суттєвого зниження не досягла жодна країна. А країни Східної Європи і Центральної Азії, куди належить і Україна, мало того, у них щорічно зростає захворюваність і поширеність ВІЛ-інфекції. А на вашу думку, зростають цифри, тому що краще стали виявляти, чи тому що дійсно збільшується кількість заражених людей? З одного боку, я абсолютно згідна, стали краще виявляти. Якщо раніше, щоб провести тест на ВІЛ, слід було звертатись до обласного центру СНІДу, можливо, ще декілька закладів в обласному центрі і в районній лікарні могли протестувати на ВІЛ, то сьогодні завдяки підтримці і державної соціальної програми в області прийнята обласна програма, і підтримці міжнародних донорів у нас є достатньо тестів, щоб у будь-якому закладі діагностувати ВІЛ-інфекцію. І діагностують не тільки лікарі-інфекціоністи, а зараз до цього залучені лікарі-фтизіатри, лікарі-наркологи і сімейні лікарі. Ми провели за останні 3 роки дуже багато тренінгів, і, звичайно, діагностувати ВІЛ-інфекцію стало простіше і доступніше. Це дійсно раніше був дуже складний процес, так? А зараз хоча б попередні результати, але тест – це ще не остаточний результат, буває так? Тест – це не остаточний результат. Сьогодні в більшості закладів і неурядові наші організації тестують одним тестом. Після цього ще людина повинна пройти 3 обстеження на ВІЛ-інфекцію, після чого лікарем-інфекціоністом встановлюється діагноз. Однак сьогодні вносяться зміни у нормативну базу, яка затверджується Міністерством охорони здоров'я, і не треба проходити цей довгий шлях, можливо, обстежуватись 2 швидкими тестами, але це повинні бути різні виробники,
І зразу цю людину треба в неї брати згоду і передавати її в спеціалізований заклад або в кабінет довіра, в принципі, який функціонує у кожній центральній районній лікарні і у місті, лікарнях міста Миколаєва. Якщо також людина не дає згоди? Розумієте, лікування – це справа добровільна. Тоді треба підключати психологів, соціальних працівників. З людиною треба працювати, їй роз'яснювати, що ВІЛ-інфекція – це не вирок. Це захворювання, яке піддається контролю і лікуванню. Тому, я думаю, ну, переважна більшість, 99,9%, все одно до людей можна достукатись і їм можна пояснити. Сьогодні на обліку в нашому центрі знаходиться 8,5 тисяч осіб. Це по Миколаївщині. По Миколаївщині. Із них, на жаль, 1,5 тисячі осіб – це люди, які знаходяться зараз у стадії СНІДу. Не ВІЛ-інфекція, а СНІДу – це вже є ускладнення, є туберкульоз, є вірусні гепатити, є цілий ряд інших інфекцій опортуністичних або супутніх, ми їх називаємо. Це вже занедбані стадії, і наше завдання і мережі, і неурядових організацій, і спільноти в цілому виявляти завчасно. А от ті люди, які вже з діагнозом саме СНІД, в них є якась надія на покращення? Надія вмирає останньою. Надія завжди є, але ну, слід зазначити, що результати лікування, вони не будуть такими успішними. І прогноз, звичайно, сумнівний, тому що дуже багато супутніх захворювань, дуже поламана, пригнічена імунна система, і ми ніколи не можемо передбачити, як відреагує той чи інший пацієнт на лікування. У нас багато є випадків, що приходять з дуже такими негативними результатами, коли пригнічена імунна система, дві клітини, ну, визначається, є в нас такий показник CD4, коли дві клітини, п'ять клітин, а пацієнт йде з закладу своїми ногами. Ми, звичайно, радуємося йому, його успіху, але прогнозувати довготривало хороший результат, на жаль, уже не можна. А от коли ви спілкуєтесь з цими пацієнтами, просто по-людськи цікаво, як вони пояснюють, чому так пізно звернулися? Ви знаєте, в кожному випадку це індивідуально. Одні, проблема в тому, що ВІЛ інфікований, він почуває себе добре. Багато років почуває себе добрим. І з часу інфікування до таких явних клінічних проявів можуть пройти роки, а іноді й 10 років. Це одна група пацієнтів. Вони, звичайно, не звертаються, і ВІЛ-інфекція – це для них як шок. Виявляється в тому разі, коли вони там готуються або на операцію, або ще якісь інші є проблеми, коли обстежуються на ВІЛ. Є інша категорія пацієнтів, які не вірять. І вони ходять декілька років по всіх закладах і не вірять, тестуються, але роблять тільки один тест, ніколи не доводять справу до завершення, не перебувають на обліку. І проходить 2-3 роки, коли вони доходять до СНІД-центру. І за 3 роки багато води втече в інгулі і південному бузі, тому, звичайно, стан здоров'я погіршується, імунна система продовжує пригнічуватись. Підключаються. Дуже часто кашель появляється в таких людей, вони приходять на флюорограму, а там туберкульоз. Починають обстежити, починають тестувати на ВІЛ, а там і ВІЛ-інфекція. І таких в нас багато є пацієнтів. Кожного по-різному, звичайно. А хто хворіє зараз частіше? Тому що якщо на початку цього епідемії, коли ще говорилося, що СНІД – це чума 20-го, потім 21-го століття, то вважалося, що якщо ти не наркоман, якщо ти ведеш більш-менш впорядочене в тебе сексуальне, статеве життя, то ти не можеш заразитися на ВІЛ та СНІД.
Я хочу підкреслити, що і сьогодні, незважаючи на всю ту широку інформаційну роботу, яка проведена, незважаючи на доступність і інтернет-мережі, і літератури з ВІЛ-СНІДу, і сьогодні 42% українців за опитуваннями вважає, що люди хворіють на ВІЛ-інфекцію через власну недбалість і аморальну поведінку, що далеко не так. Якщо першими пацієнтами СНІД-центру, це таки, звичайно, були люди, які вживають ін'єкційні наркотики, їх було приблизно 75-80%, то сьогодні, то за минулий рік, у нас 68-69% серед вперше захворівших інфікувались статевим шляхом. Змінилась ситуація по інфікуванню. І сьогодні наркозалежні – це тільки 24-20%, в залежності який рік, серед вперше захворівших. Тому основні засоби безпеки – це, звичайно, безпечний секс, це обстеження, це тестування, а також дані опитування говорять, що тільки 5% населення регулярно проходить тестування на ВІЛ. Ще 5% – один раз, 13% декілька разів тестувались, а основна переважна більшість, 70%, ніколи не тестовані. А що стосується, хто частіше хворіє, звичайно, епідемія, вона так і залишається переважно в ключових групах населення, або, як ми називаємо, їх групи ризику. Це люди, які вживають наркотики, і їхні статеві партнери. Це працівники комерційного сексу. Багато є випадки інфікування серед чоловіків, які практикують секс з чоловіками. І, звичайно, сьогодні це і наші внутрішні мігранти в Україні, це люди, які прибули із зони АТО, це і бездомні громадяни, і діти вулиці. В певній ситуації ці категорії населення також можуть бути віднесені до групи ризику. І, в принципі, є випадки, коли в групах ризику відсоток інфікованих досягає 17-18%, при тому, що загальне населення – до 1%. А де можна пройти обстеження на ВІЛ? От якщо, тому що часто у нас такі люди дуже зайняті. Так? Навіть з приводу якихось хвороб вони потрапляють до лікарні тільки у крайніх випадках. Так частіше буває. То нема часу, то нема грошей, то нема бажання, то просто нема можливості достоятися у черзі, наприклад. І де можна у нас в області, особливо що стосується обласного, не тільки обласного центру, але й сільської місцевості, найближче пройти обстеження на ВІЛ? Тест на ВІЛ сьогодні практично можна пройти у більшості закладів охорони здоров'я. Я особливо хочу підкреслити по тестуванню на ВІЛ вагітних. Це народження нового життя, це профілактика від передачі від матері до дитини. Також обстежуються донори. Це також пов'язано з ризиком інфікування інших осіб. Що стосується загального населення, в будь-якій центральній районній лікарні, будь-якій міській лікарні є наказом головного обласних закладах, наказом головного лікаря визначені відповідальні особи, які навчені питанню консультування, питанню тестування і до консультування до тестового і після тестового. Сьогодні обстеження можна пройти у центрах первинної медичної допомоги. У нас є ряд сімейних амбулаторій, які з задоволенням проводять цю роботу, тестують пацієнтів і виявляють інфікованих. Я хочу сьогодні відзначити, це місто Первомайськ, Первомайський район, які з допомогою зарубіжного донора, а також органи місцевого самоврядування закупили швидкі тести, і сімейні лікарі навчились і тестують пацієнтів. Можуть прямо на прийому запропонувати і протестувати будь-яких. Це досить така примітивна процедура, яка займає 15 хвилин, і, ну, 20 хвилин
пацієнтам з урахуванням після тестового консультування. І вона не складає ніякої трудності, важливо бажання і навчитись пройти підготовку. У нас є тренінги, як правило, це трьохденні тренінги, де люди отримують спеціалісти, і медсестра може протестувати, і сімейний лікар. Вони отримують відповідний сертифікат і відповідно допуск до проведення цієї процедури. Якщо пройшли тест, і тест він показав, що ви здорові, так? Він не показав ВІЛ-інфекцію. Чи варто заспокоюватися, і чи потрібно повторне тестування? Ні, якщо тест негативний, то не треба ніякого повторного тестування. Єдине, що бажано, щоб цей тест проходити регулярно. Якщо регулярно з якою періодичністю? Раз на рік. Угу. Якщо це особа належить до групи ризику, в когось там партнер ін'єкційний наркоман, да? Споживає наркотики ін'єкційні, хтось займається комерційним сексом, сьогодні таке життя. Це вибір кожної людини, але людина при цьому має пам'ятати, що вона належить до групи ризику, і тестування їй треба проходити 2 рази на рік. Це є обов'язково для того, щоб зберегти своє здоров'я. І якщо навіть уже так і сталося, то хоча б своєчасно стати на медичний облік і отримувати лікування. Як ще можна себе уберегти від ВІЛ? Методи старі. Перш за все, здоровий спосіб життя. Друге – це безпечний секс, безспорно. Третє – це тестування. Це, я вже говорила, і обстеження вагітних, щоб профілактувати народження ВІЛ-інфікованої дитини, щоб діти народжували. Діти, сьогодні держава зробила все для того, щоб діти народжувались здоровими. Єдине завдання у жінки – це вчасно стати на облік, пройти 3 рази зараз рекомендують обстеження на ВІЛ. І якщо вже, не дай Бог, така ситуація склалась, завчасно приймати препарати антиретровірусні, які призначає наш лікар-акушер-гінеколог СНІД-центру, для того, щоб народилась здорова дитина. І виконувати всі інші рекомендації, зокрема, штучне вигодовування. Тоді груддю мама не кормить дитину, тому що ВІЛ-інфекція передається через материнське молоко. Якщо це уже людина, яка споживає ін'єкційні наркотики, це і психічна, і фізична залежність. Зрозуміло, так склалась доля в цієї людини, то хоча б зменшити шкоду, користуватись одноразовими шприцами. У нас є неурядові організації, які допомагають на пунктах обміну шприців забезпечити ці пункти одноразовими шприцами. До них також можна звертатись. В основному профілактика в цьому заключається. Якщо, наприклад, от я не відношуся не до одної, не до другої категорії, от в мене питання як просто в пересічного громадянина, так би мовити. Чи можу я, наприклад, заразитися в тій самій лікарні чи стоматології? Практично ніхто ні від чого не убережений. Але з іншого боку, сьогодні медицина робить все для того, щоб такі інфікування внутрішньолікарняні були виключені. Зокрема, переважній більшості всі користуються зараз одноразовими шприцами, одноразовими системами. Якщо це в гінекології, так це набори для огляду також одноразові. Урологічні набори також для огляду одноразові. Я думаю, що сьогодні максимум медицина зробила для того, щоб виключити шлях інфікування з причини медичних працівників. Але в світі відомо такі гучні скандали, де інфікувались у медичних закладах. Я не знаю їх, припустимо, по Україні таких закладів і по нашій, таких випадків і по нашій області, але в світі такі випадки є. Зокрема, декілька років назад це було по Лівії, болгарські лікарі, по-моєму, Болгарія, були там судові тяжби з приводу інфікування пацієнтів. Такі випадки відомі, звичайно.
А які от такі найгостріші з питань ВІЛ та СНІДу зараз стоять, які мають, які потребують вирішення? Ой, гострих питань багато. Ну, найперше би я хотіла зазначити, це все-таки пізнє виявлення ВІЛ-інфекції. У нас сьогодні приблизно 40-45% ВІЛ-інфекцію вперше виявлені особи виявляється в стадії СНІДу. Це зовсім неправильно. У нас, за розрахунками експертів по нашій області, приблизно оціночна кількість – це 10,5 тисяч ВІЛ-інфікованих пацієнтів. На обліку я зазначила 8,5. Ага. Тобто 2 тисячі пацієнтів сьогодні перебувають серед нас і не знають про те, що вони ВІЛ-інфіковані. Тому закликаю всіх пройти тест на ВІЛ. Друга проблема – це, звичайно, призначення перебування в системі охорони здоров'я. Не всі ті пацієнти, які вже навіть знають, що вони інфіковані, отримують лікування. А повинні отримувати 90% із тих, що знають, що в них ВІЛ-інфекція. На сьогоднішній день тільки 78% отримують лікування. А ви можете якось вплинути законодавчо на тих людей, які знають і не лікуються, і продовжують, ну, можливо, заражати інших? Законодавчо ми не можемо впливати, але в нас кожний пацієнт підписує попередження про те, що він бере на себе зобов'язання не інфікувати інших людей і використовувати всі ті засоби безпеки, про які я говорила раніше. А він понесе відповідальність, якщо когось заразить? Ну, я не можу сказати, наскільки це він... Це питання не до мене, це питання до правоохоронних органів, але я знаю, що у нас по Миколаївській області декілька років назад був позов до суду за інфікування ВІЛ-інфекцією. Як закінчилась ця справа, я, на жаль, сьогодні не знаю. Це проблема. У нас проблема в доступі до послуг з ВІЛ-інфекції, особливо в сільській місцевості. Хоча у минулому році ми таке провели опитування, у нас проблема була в тому, що 65-68% жителів села упродовж року кидали призначену їм терапію. І не тому, що вони зовсім геть недбало відносяться до свого здоров'я, а сьогодні, з сьогоднішньою економічною ситуацією, є, звичайно, проблема приїхати у спеццентр раз на місяць і отримати цю терапію. Тому ми у липні минулого року провели децентралізацію послуг, є наказ управління, і в нас препарати хворі мають можливість отримати в кожній центральній районній лікарні. І знову ж таки, у тому ж Первомайську практикують навіть доставити препарати пацієнтам в село, якщо пацієнт погоджується. Ага. У нас не всі пацієнти погоджуються на таку послугу. Дехто хоче спостерігатися у обласному СНІД-центрі з мотивів конфіденційності. Ну, ми завжди йдемо на зустріч пацієнту, як він хоче. Ну, а за всі роки СНІД-центру і вашої роботи над цією темою, чи були випадки, коли конфіденційність порушувалась? Я не знаю таких випадків. У мене я до того задаю це питання, щоб повідомити глядачам, що дійсно це все конфіденційно і розголошення боятись нема чого. Ну, я би хотіла підкреслити, це все конфіденційно, але пацієнт повинен знати, що в його інтересах, щоб його сімейний лікар знав про те, що у нього ВІЛ-інфекція. Адже пацієнт звертається не тільки з приводу ВІЛ-інфекції до лікаря-інфекціоніста. Він і хворіє грипом, він хворіє на пневмонію. У нього зовсім інша відповідь імунної системи. Він отримує антиретровірусні препарати, які іноді можуть визивати зміни у формулі крові, анемію викликати. І щоб отримати... І щоб... адекватне лікування? Абсолютно вірно. Сімейний лікар повинен про це знати. Це перш за все в інтересах пацієнта.
Дякую вам за те, що сьогодні були з нами. У вас завжди багато є про що повідомити, тому думаю, це не остання зустріч. І я дуже відверто рада тому, що наша зустріч не напередодні, там, 1 грудня, коли, як раніше ми згадували, це тільки податок. Було таке десь років 10 тому, коли про цю проблему згадували тільки тоді, коли приходила якась дата в календарі. Дякую вам за щоденну роботу над цим, над тим, що ви це вдосконалюєте. Бажаю вам успіхів у роботі і поменше роботи, як я бажаю всім лікарям. З нами сьогодні Дякую. Була Черненко Оксана Іванівна, головний лікар Миколаївського обласного центру з профілактики та боротьби зі СНІДом. До побачення, до нових зустрічей. Нашим глядачам міцного здоров'я. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв.